Фейсбук-активність має наслідки. У Виноградові на одного з місцевих жителів написали заяву до поліції через його допис у мережі. Тарифи на проїзд угору. У Мукачеві відбулося засідання виконкому. Новий рівень безпеки. На Свалявщині встановили табло вимірювання швидкості радар. В Ужгороді запровадять систему велопрокату NextBike. Сервіс успішно працює вже у 100 містах світу. Відновити не можна знищити. Коли відремонтують Невицький замок? Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин «Час пік» про найголовніші події Закарпаття, України та світу. Дивіться далі. Коронавірус вже в Україні. У Чернівцях підтвердили перший випадок. Про це на брифінгу повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Випадок підтверджений, лікарі провели тести. Інфікованим виявився чоловік, який приїхав з Італії в Румунію, а звідти в Україну. У Бухаресті під час температурного скринінгу ніяких відхилень не виявили. Під час перетину кордону з Україною чоловік отримав листівку про COVID-19. Вже у Чернівцях він звернувся до лікаря. Вчора я вам говорив, що в нас є було 4 випадки з підозрою. Сьогодні ця підозра підтвердила однієї людини. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я, але випадок зареєстрований в Україні, ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. В Ужгороді під час сварки жінка вбила матір. Випадок трапився в понеділок, 2 березня. Донька 71-річної вбитої зізналася, що під час застілля в неї з матір'ю виник конфлікт. У ході суперечки 49-річна жінка нанесла матері ножовий удар у спину. Від отриманої травми пенсіонерка померла на місці. Підозрювану затримали, наразі вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Тарифи на проїзд угору. Із 5 березня проїзд у маршрутках коштуватиме 7 гривень. Таке рішення прийняли на засіданні Мукачівського міськвиконкому. Така ціна пов'язана із підвищенням цін на ремонт та вартість палива. Серед важливих питань також встановлення камер відеоспостереження, водопостачання, соціальна аптека та архітектура міста. Усі подробиці чергового засідання Мукачівського міськвиконкому дивіться у сюжеті моєї колеги. Тариф на проїзд угору. У Мукачеві відбулося засідання міськвиконкому. Розглянули 16 питань. Окрім цього, затвердили новий тариф на проїзд. З 5 березня проїзд у маршрутках Мукачева коштуватиме 7 гривень. Останній раз тариф підіймали навесні 2018 року з 4 до 5 гривень. Вони подали спочатку розрахунок на 8 гривень 83 копійки, яке, звичайно, трошки завелике на даний період часу. Мотивація була одна, що за період, який не піднімалися тарифи, було багато підняття заробітної цін на підняття заробітної плати. Піднялися ціни на ремонт автомобілів, автобусних, в даному випадку автобусних перевізників. Піднялися на паливно-мастильні матеріали ціни. Не обійшлося і без водних питань. Зокрема, обговорили інвестиційну програму на 2020 рік. Стало відомо, що вона передбачає придбання техніки для робіт комунального підприємства. А відтак і модернізується його технічний стан. Інвестиційна програма містить у собі придбання 20-трових насосів інвестиційного типу у кількості 2 штуки, придбання машинного насосу, придбання колісного багатофункціонального екскаватору, придбання 2 автомобілів спеціалізованих аварійно-ремонтних майстерень, придбання труд. Також серед важливих питань засідання були і звіти керівників комунальних підприємств. Зокрема, звітував директор ММКП «Соціальна аптека». Вона активно реалізує проєкт «Доступні ліки». Саме у цій аптеці націнка на ліки усього 10%. Підприємство обслуговуватиме і учасників Мукачівської ОТГ. Повноцінно запроваджено відшкодування вартості ліків громадянам, які потребують того чи іншого лікування, запроваджено відпуск ліків по електронному рецепту Мукачівської центральної районної лікарні, обладнано приміщення та отримано ліцензію для забезпечення Мукачівців, жителів ОТГ препаратами, які містять підконтрольні речовини. Архітектура міста також серед важливих питань засідання. Звітували із ММКП «Мукачево-проект». Підприємство функціонує у сфері архітектури та містобудування. По управлінню міського господарства заключено договорів
і виконано проєктно-кошторисну документацію та здійснено авторський нагляд за будівництвом на суму 1 650 000. По відділу капітального будівництва у качестві міської ради здійснено на суму 850 000. Окрім цього, депутати проголосували за рішення про надання матеріальної допомоги 88 жителям Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади. Управління праці соціального захисту населення підготувало проект рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про надання матеріальної допомоги 88 жителям Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади на загальну суму понад 1 600 000 гривень. Всі справи сформовані належним чином, є відповідні висновки. Просимо підтримати дане рішення. Мукачівське підприємство «Центр інформаційних систем» також звітувало. Провели технічні роботи для запуску функціоналу видачі паспортів ЦНАПу. Також запустили систему бухгалтерського обліку у тестовому режимі. Окрім цього, завершили роботи з монтажу внутрішньої мережі поліклінічного відділення Мукачівської ЦРЛ. Підвищення цін на залізничні квитки відклали. Раніше у Кабміні планували, що індексація тарифів здійснюватиметься поетапно. З 1 березня по 31 грудня цього року для всіх категорій вагонів, крім першого класу поїздів «Інтерсіті Плюс». Але відповідний наказ Міністерством інфраструктури поки не узгоджений. От Люксембург став першою країною світу з безкоштовним громадським транспортом. Таке рішення продиктоване бажанням скоротити шкідливі викиди та зменшити кількість автомобілів на дорогах. Поїздки у транспорті будуть безкоштовними як для жителів, так і для гостей країни. На реалізацію проєкту уряд щороку виділятиме 41 мільйон євро. Ці витрати сплачуватимуть платники податків. Новий рівень безпеки на Свалявщині встановили табло вимірювання швидкості радар. Пристрій інформує, зачитує та фіксує. Пам'ять вимірювача розрахована на 500 днів, за які можна віднайти порушників. Далі ж справа за правоохоронцями, більше у сюжеті. Він створений, аби звести до мінімуму аварійні ситуації. На в'їзді у село Поляна віднедавна встановили табло вимірювання швидкості. Пристрій вимірює і разом з тим фіксує швидкість автотранспорту з точністю до 1 км. Про що водій візуально інформується, та у випадку перевищення дозволеної швидкості попереджує його надписом «Сповільни». Місцеві вже відчули переваги від такого нововведення. Та що з того, так і нікого не збавлять і так скорості. То не можу пойти, перейти дорогу, бо я живу на другій стороні, мав 5 дівок. То годі обійти в один час. Ви то позаражите, ти 80, а тут вже 40-35, ну вже так йдуть. Радар за допомогою програми фіксує швидкість, підраховує кількість автомобілів, сортує їх на категорії, закриваючи добу. Накопичує та оброблює ці дані у виді графіків та таблиць, які у подальшому зможуть надати можливість виконкому приймати відповідні рішення стосовно порушників. Це серйозний крок, адже таких пристроїв, напевно, в Поляні треба покласти не менше 3. Хочу казати, що такі ж самі концепції безпеки прийнято Баранинською об'єднаною територіальною громадою, Іршавською об'єднаною територіальною громадою, а також Перечинською об'єднаною територіальною громадою. І згодом, напевно, в них теж появляться такі пристрої, які слугуватимуть підвищенню безпеки пішоходів. Концепцію безпеки Полянської ОТГ прийняли у 2017 році. Після низки фокус-груп фахівці дійшли до висновку, у який потенційно вкладається зведення на мінімум аварійності у межах населених пунктів. Коренем усіх заходів стали занепокоєння та звернення жителів громади. У нас багато відпочиваючих, багато велике скупчення людей, і швидкість руху обмежувати обов'язково, тому що дуже багато є таких людей, які, побачивши хорошу дорогу, хочуть дати газу добре і поїхати на великій швидкості. Але якраз чому прийнято рішення ставити той знак у цьому місці, тому що рядом знаходиться загальноосвітня школа, де велика кількість дітей. Із прийняттям концепції безпеки Полянська ОТГ розпочала активно впроваджувати заходи, що суттєво підвищать безпеку у громаді. Перш за все, успішно реалізовані освітлення населених пунктів та освітлення між ними, влаштування тротуарів, прочистка канав, берегоукріплення та обрізка аварійних дерев. Сам же вимірювач поки що працює у тестовому режимі. Слідуючим етапом буде, зараз він працює в тестовому режимі,
Слідуючим етапом буде встановлення біля нього сертифікованої камери, яка буде фіксувати порушників, і з відкриттям ЦНАПу ми будемо мати можливість доступ до бази всеукраїнської, і буде можливість направляти штрафні санкції, прямо оформляти протокола і направляти штрафні санкції тим порушникам, які це зробили. Ужгород стане шостим містом в Україні, де запрацює система спільного використання велосипедів NextBike. Цей сервіс успішно діє у 100 містах світу, 23 країнах. Серед них майже уся Європа, Об'єднані Арабські Емірати, Нова Зеландія та Сполучені Штати. Коли в обласному центрі Закарпаття з'явиться муніципальний велопрокат та як до цієї новини віднеслися ужгородці, дізнавалася моя колега. У світі велосипед повертає собі колишню популярність. Не виключення і обласний центр Закарпаття, де неодноразово проводять чимало заходів, справедливо вважаючи, що велосипедна культура наближає нас до Європи. Активісти гаряче пропагують їзду на велосипеді, влаштовуючи велопробіги та роз'яснюючи переваги цього транспорту. Створення робочої групи з розвитку велоінфраструктури – це вимога часу і об'єктивна потреба, яка постала перед містом у 2020 році. Одним з таких от кроків було запропоновано запросити в місто інвестора, який міг би обладнати систему громадського велопрокату. Воно є позитивним з декількох сторін. По-перше, це сприяє розвитку туризму. Ми бачимо, що у нас динаміка хороша в частині відвідуваності міста, і хотілося б запропонувати туристам якісь можливі шляхи для проведення дозвілля. Закарпатці до такої новини ставляться лише позитивно та запевняють, впровадження системи громадського велопрокату в Ужгороді дозволить неабияк розвантажити місто. Це круто, бо туристи можуть кататися. Я сам був у багатьох містах і не вистачало досить багато таких штук. Позитивно. Звісно, велосипед – здоровий спосіб життя. Набагато зручніше, менше викидів. Тому тільки за. Я теж дуже люблю велосипеди. Наскільки я пам'ятаю, в центрі у нас було кілька точок, які в минулому році предоставляли можливість всім кататися. Да, чому-то вони пропали. Було б кльово, якщо б це все повернулося обратно. Чому всі люблять кататися на велосипедах, особливо в хорошій погоді, у нас красивий город. Ми всі чекаємо, коли розцвітуть сакури. У всіх будуть красиві фотографії з тими ж велосипедами, тому... Для вивчення попиту мережу прокату велосипедів розширять новими станціями, паркувальними стійками і велосипедами. Планують встановити 10 станцій на 75 велосипедів. Щодо вартості послуги, то вона формуватиметься на базі місячних і сезонних абонементів та буде зіставною з іншими видами міського транспорту. На сьогоднішній день найдорожча ціна це складає 20 гривень за годину. Так. Це для одноразового якогось використання, скажімо так. Якщо ми беремо денні, місячні, річні абонементи, ця система є в рази дешевшою. Є багато, скажімо, побоювань мешканців стосовно там того, що вони там не простоять більше ночі, ще щось. Я вважаю, що у нас цивілізоване місто, і ми всі, якщо будемо сприяти тому, то воно буде на місці. Тим більше ці велосипеди, вони є вандалостійкими, і люди однакові живуть як у нас, так і в Європі, і всюди це працює. Ужгород стане шостим містом в Україні, де запрацює система спільного використання велосипедів NextBike. Цей сервіс успішно працює вже у сотні містах світу, у 23 країнах на 4 континентах. Серед них майже уся Європа, Об'єднані Арабські Емірати, Нова Зеландія та Сполучені Штати. І у продовження теми в Мукачеві облаштували нову велодоріжку. Її протяжність 2,5 кілометри. Велошлях проклали уздовж дамби поблизу річки Латориця. Вона починається від центрального мосту і закінчується біля транспортного по вулиці Берегівська об'їзна. Громадська активність у соцмережах має наслідки. Зокрема, у Виноградові на одного з місцевих жителів написали заяву до поліції за його допис у мережі Facebook. Чоловік описав, на його думку, нераціональне використання бюджетних коштів міською радою. Зокрема, на висадку дерев, яка обійшлась бюджету міста у 30 тисяч гривень. Хто в цій історії насправді захищає інтереси громади – дивіться далі у сюжеті.
у Виноградові не вщухають інформаційні конфлікти. Микола Ламко разом з іншими містянами тривалий час стежать за роботою міської ради. На їх думку, орган місцевого самоврядування діє не публічно, а кошти з міського бюджету розподіляє нераціонально. Зокрема, щодо придбання дерев саджанців на суму 30 тисяч гривень. Міська рада провела тендер, закупівлю на 30 тисяч гривень в листопаді місяці. Закупила дерев скільки штук, які дерева ми не знаємо, тому що це не описано. За словами чоловіка, активісти, які звернулися до міськради, посадили 28 дерев у двох районах міста. На запитання, де решта дерев та за якою ціною їх закупляли, відповіли: дерева законсервовані та за гарної погоди будуть висаджені у інших районах міста. В цих схемах замішані деякі псевдоактивісти, такі як Людмила Сворень, яка в свою чергу після викриття таких схем написала на мене заяву в поліцію, що я нібито розповсюджую неправдиві чутки за неї. Вказана заява була зареєстрована у Виноградівському відділку поліції, вона була розглянута, по ній було проведено перевірку і вже прийнято рішення. Кінцевим рішенням є складання адміністративного протоколу, тобто протоколу про вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто дрібне хуліганство. Сам допис у соцмережах викликав хвилю обурень серед містян. Дехто спростовував інформацію, а дехто підтримував автора. У мене виникає декілька питань до міської ради. Що саме пов'язує дану активістку з міською радою? У міській раді кажуть, пані Людмила – громадська активістка, яка із власної ініціативи бере участь у заходах, організованих міською радою та громадськими організаціями. Станом на сьогодні вона не працює в міській раді, але є громадською активісткою. Долучається до проведення різних заходів, в тому числі і благодійних. Знаю, що вона голова громадської організації, я чую з Кохлеа. За даними відкритих джерел, громадську організацію «Я чую з Кохлеар» створили у 2017 році. Сама громадська активістка спілкуватися із журналістами відмовилася. Вважаю, що кожен з нас має відповідати за свої слова. Впевнена, правоохоронні органи дадуть відповідну оцінку даній справі. 20 лютого на своїй сторінці у соцмережі Людмила Сворень висловила наступне. Міська рада підтримала ініціативу та закупила дерева для всіх локацій. У зв'язку із погодніми умовами акцію продовжать з весни. Кожен день ми висвітлюємо інформацію щодо нераціонального використання коштів. Ніхто з правоохоронних органів не реагує на дану інформацію. Натомість дана псевдоактивістка звертається поліцію і на мене на наступний же день складають протокол про адміністративне правопорушення. З квітня в Україні запрацюють електронні лікарняні. Уряд ухвалив постанову, згідно якої лікар може електронним підписом затвердити документ. Система автоматично надсилає інформацію про лікарняний роботодавцю та до фонду соціального страхування. Тепер без участі лікаря буде неможливо підробити довідку. Також громадянам можна буде не відвідувати лікарню або закрити лікарняний. П'яне ДТП у Хусті. Нетверезий 20-річний водій Део Ланус не впорався з кермуванням та наїхав на жінку-пішохода. Та переходила дорогу у невстановленому місці. Від отриманих травм вона загинула. У водія виявили 2,4 приміли алкоголю. Автомобіль, на якому той вчинив наїзд, помістили на штрафмайданчик. За фактом ДТП порушено кримінальне провадження. Детінізація економіки. У поліції Закарпаття запрацював телефон довіри. В краї проводитимуть комплекс заходів задля протидії незаконному використанню надр, деревини, спирту, тютюну і грального бізнесу. У поліції закликають усіх закарпатців, які мають інформацію про вчинення правопорушень, звертатися на спецлінію 102 або ж на телефон гарячої лінії. Відновити не можна знищити. Падіння вежі візитівки Невицького замку навесні рівно рік тому обговорювало чимало небайдужих. Наразі пам'ятка перебуває в аварійному стані, тож передусім йдеться про її збереження в подальшому і розвиток. На якому етапі відновлення вирішили дізнатися і ми, тож далі більше. Новицький замок – одна із найстаріших споруд Закарпаття. Історія архітектурної пам'ятки тягнеться з 12 століття та пов'язана з низкою містичних легенд. Однак сьогодні замок із Суму можна назвати руїнами.
Падіння вежі візитівки Невицького замку навесні минулого року обговорювали чимало небайдужих. Наразі пам'ятка знаходиться в аварійному стані. Однак за обіцяну реставрацію ні місцева влада, ані область так і не взялась. Про те, що Новицька фортеця перебуває у катастрофічному стані, говорять не перший рік. За різних обставин і різними людьми питання піднімається знову і знову. Очисткою мурів та навколишнього рову періодично опікуються лише історики та небайдужі активісти. На серйозну ж роботу із збереження фортеці хронічно не вистачає коштів. До певного часу обласна влада не могла ініціювати реставрацію об'єкта, бо не мала на нього права. Однак сьогодні зрушити ситуацію з мертвого місця все ж вдалося. Однак лише місцевій владі. Саме завдяки нашому районному агентству розвитку, комунальному підприємству, якраз реалізовано м'яку частину проєкту, грантового проєкту, і поставлені ці лавиці, смітники, освітлено територію замку і придбано модульний корпус, яким передбачено облаштування пункту продажу сувенірної продукції, можливо, буде аудіогід. Востаннє реставрацію Новицького замку проводили ще на початку 70-х років минулого століття. Після того пам'ятка архітектури поступово занепадала. В планах обласної адміністрації надалі залишається реалізація проєкту по реставрації стін Новицького замку. Однак на сьогодні і досі невідомо, коли надійдуть кошти на реставрацію об'єкту і коли завершаться всі тендерні процедури. Так склалося, що він розташований саме на території Кам'янецької сільської ради, і звичайно, що нам і соромно, що він в такому стані, і відчуваємо відповідальність перед людьми, які його будували, хоч це було дуже давно. Зараз встановилася гарна співпраця з нашою обласною адміністрацією, з обласною радою, тому я думаю, що напевно, певні якісь процедури тендерні не дали ще можливості це зробити, але, наскільки мені відомо, найближчим часом ці роботи розпочнуться. За словами фахівців, у глобальних планах, під які готуються додаткові проекти, відновлення автентичної інфраструктури замку з гончарними та іншими ремісничими майстернями, піших та кінних маршрутів прилеглою територією тощо. Впевненості у тому, що безпосередні роботи з реставрації культурного замку Закарпаття почнуть вже навесні, немає. Однак залучені фахівці запевняють, що вкластися у загальні терміни цілком можливо. Ну і під кінець наша традиційна рубрика «Дайджест». Папу римського Франциска перевірили на коронавірус. 83-річний папа вже тиждень застуджений. У неділю під час зустрічі з вірянами у нього був сильний кашель, проте результат тесту виявився негативним. Від початку офіційні особи заявляли, що папа тільки не здужає, і підстав ставити інші діагнози немає. Про перевірку повідомила місцева газета. Тестування відбулося на тлі поширення коронавірусу в Італії, яка стала місцем найбільшого спалаху вірусу у Європі. За останніми даними, кількість померлих від нового типу коронавірусу в Італії зросла до понад 50, майже 2000 інфіковані. Ердоган закликав ЄС готуватися до мільйонів біженців на кордонах. Про це президент Туреччини заявив під час вчорашньої телевізійної промови. Раджеп Таїп Ердоган виступив із заявою після того, як оголосив, що Туреччина більше не може виконувати угоду з ЄС 2016 року. Щодо стримування біженців, Ердоган звинуватив ЄС у тому, що блок не надав допомогу у переселенні сирійських біженців до безпечних зон у Сирії. За його словами, після того, як Туреччина відкрила свої двері для мігрантів, сотні тисяч перейшли кордон. Скоро їх будуть мільйони. Туреччина прийняла понад 3 мільйони сирійських біженців, а також мігрантів з інших країн, таких як Афганістан, але стримувала їх від спроб потрапити до Європи. Південна Корея запевняє, що Пхеньян здійснив запуск невідомих снарядів. Учора офіційний Сеул підтвердив запуск, проте не визначилися із типом зброї. Північна Корея запустила два невідомі снаряди у свої води на тлі переговорів із США, що зайшли у глухий кут. Кім Чен Ын, який зустрічався з президентом США Дональдом Трампом тричі, домагався значного скорочення санкцій США у обмін на часткове скорочення ядерного потенціалу Пхеньяна. Цей план Вашингтон відкинув, нагадаємо, лідер Північної Кореї заявив у грудні, що його країна незабаром продемонструє нову зброю і висловив розчарування з приводу відсутності прогресу у переговорах із Вашингтоном.
Із лайнера «Diamond Princess», який перебував на карантині через коронавірус, евакуювали усіх пасажирів та членів екіпажу. Людей висадили в Японії, в порту Йокогами. Круїзний лайнер перебував на карантині з 3 лютого. Члени екіпажу, чиї аналізи на коронавірус виявилися негативними, почали залишати судно ще в четвер, 27 лютого. У ніч проти 2 березня із «Diamond Princess» зійшли на берег останні 130 осіб. Усі евакуйовані проведуть 2 тижні на карантині. Люди зможуть виїхати з Японії, коли їх аналізи повторно покажуть негативний результат. Судно також тепер буде продезінфіковано і відправлено на техобслуговування. Видовищна варта біля Верховної Ради на вихідних і в свята бійці Нацгвардії нестимуть почесну варту. Сьогодні біля парламенту відбувся урочистий захід із нагоди започаткування традиції несення почесної варти нацгвардійцями, яке супроводжуватиметься урочистим підняттям Державного прапору України. 17-річний ром вдруге викрав автобус у Рівному. Минулого тижня хлопець, який викрав маршрутку та їздив нею містом, знову попався на схожому злочині. Цього разу він взяв автобус. Відомо, що транспорт був припаркований на вулиці Курчатова, а виявили порушника на вулиці Золотіївській. Це інший кінець міста. Нагадаємо, під час попереднього викрадення маршрутки хлопець їздив містом, у салоні було 3 пасажирів. Патрульні знайшли цю маршрутку і зупинили її в центрі. З'ясували, що за кермом неповнолітній житель Малого Олексина. Зі слів пасажирів ром, він пояснив, що робить це задля розваги. Хлопця затримали, тривають слідчі дії. Такими були новини 3 березня. Більше дивіться у наших наступних випусках.